Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Сьогодні працюємо в трохи іншому форматі. Адже у нас немає світла, але є світло у душі, і в нас є таке мінімальне обладнання. Тому сьогодні говоримо про те, що в Україні набрали чинності нові правила любительського і спортивного рибальства. І в наших гостях Роман Навіцький, іхтіолог, завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського аграрно-економічного університету. Я вас вітаю. Вітаю вас, пані Анно. І у нас під кінець року такі дуже цікаві новини. Нарешті, з 1999 року прийняті оновлені правила любительського та спортивного рибальства. Тобто вони не приймалися понад 20 років. Що дають ці правила рибалкам-любителям, яких в Україні нараховується понад 10 мільйонів? Тобто це величезна армія, які чекали, коли ж буде щось оновлене, цікаве. По-перше, в цих правилах вперше забивається таке поняття, як ловіння в деяких природоохоронних територіях. Якщо об'єкт ПЗФ охороняє, наприклад, атмосферу чи охороняє інші об'єкти, і риболовля не суперечить цілі ПЗФ, то рибалка буде дозволена. Вперше вводиться таке поняття, як ловіння не просто норми 3 кілограми риби, як це було раніше, а 3 кілограми риби плюс трофей. Бо дуже часто бувало, коли людина піймала велику щуку, і фактично вона повинна була вже їхати додому. Тобто не можна ж перевищувати трофей. Вперше, так по-європейськи, йдуть назустріч рибалки-любителю в тому, що якщо ти хочеш піймати більше норми, не 3, а 4 кілограми, 5, або я хочу ловити тільки судака чи тільки сома, більше норми, то можна за кошти окремі собі піймати більше риби. Тобто ми йдемо по такому спеціальному природокористуванню. Дуже цікавим моментом в нових правилах рибальства є те, що тепер на риболовлі кожен рибалка-любитель повинен мати при собі мірний інструмент. Тому що дуже часто буває, що любителі ловлять отакусіньку рибку і кажуть: «Ой, а я не знав, що там мені сантиметра не вистачило, щоб її випустити». От тому, якщо є лінійка, можна рибку поміряти і молодь випустити. Цікавим моментом також нових правил є те, що зменшується площа заборонених територій. Там, де раніше не можна було ловити, тепер дозволяється. Наприклад, зони нижче гребель, ГЕС, були 5-кілометрові, зараз дозволяється 2 кілометри, це заборонена зона, а далі можна ловити рибу. Є цікавий момент, що дозволяється, наприклад, ловити під час нерестових заборон, організовувати спортивні змагання. Тобто для спортивного рибальства це дуже важливо тренуватися, тому що наші спортсмени, вони одні з найкращих у світі. У нас навіть у Дніпрі є 5- і 6-разові чемпіони світу з риболовлі, коли тренуватися. І поза межами нерестовищ можна проводити змагання. Хотілося б ще сказати, що в розробці цих правил мені пощастило бути членом команди, яка розробляла ці правила. Я розробляв, до речі, і попередні правила 1999 року, будучи молодим аспірантом. Колектив дуже великий. Це і громадські організації, це і підводні мисливці, це і різноманітні товариства. І фактично ми чекали прийняття цих правил ще з січня цього року. Але війна, такі події. І ось наказом Міністерства агрополітики номер 700 нові правила вступили в дію. Я хочу побажати всім нашим рибалкам, любителям, спортсменам, людям, які відпочивають на воді або на березі, ані луски, ані хвоста. Додержуйтесь законодавства, і хай ваша риба завжди буде крупною. Дякуємо вам за інформацію, дякую, що приїхали сьогодні до нас в таких непростих на сьогодні умовах. Я нагадую, що ми спілкувалися з Романом Навіцьким, іхтіологом, завідувачем кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського аграрно-економічного університету, про те, що в Україні набрали чинності нові правила любительського і спортивного рибальства. Дякую вам за увагу і на все добре.